Dark side, light this bitch up. Третьего числа, а-а-а-а. Чё рвать взял? Ты приходь сюда, а-а-а-а. Чё там будет? Будут батлы, а-а-а-а-арт. А чё ты все? Ще будет фриста, а-а-а-а. Йоу, let's get it, так, йоу, let's get it. Сегодня в арт-просторе культура. Буде відбуватися виставка двох художніх студій, Полтавський мистецький штаб і кузня. Дві студії. Також в програмі у нас арт-батли. Вперше, ну, в Полтаві, принаймні, точно, а можливо і в Україні. Дуель між митцями в мистецтві малювати. Ми зняли відео і буквально вночі воно вже було готово, і ми зранку його закинулися. І це джебро, оператором була Діана, його дівчина. І, ну, я вважаю, що вийшло класно, отак от ліха, по-творчески, швидко і дуже влучно. Так залітай, це ще не все, кожного творчого тут понесе. Вайп, батли арту, фрістал файт, так фарбиє, кузня кує. Іскри летять, що це за батли, сурові судді, такі умови, що малював, поки фристайли, хто не вираунд, бери знову. Dark side, light this bitch up. Взагалі мистецтво не може існувати без мій. Мені важко якось відокремити на даний момент мистецтво від життя, тому що я цим займаюся постійно. Ну, постійно. Тому, так, тому народилась така ідея. Третє число, буду вайбово, фарбуємо зло, робим культуру, творецькі умови, золоте пензелікуємо знову. Вже немає слів висловити свою думку, я просто переносиш її на холст. Це моя картина, я її написала нещодавно, це перша моя творча робота в 2024 році. Вона називається «Вежа», я дуже надихнулась картами Таро, а саме Клодою Монара. І... Третє число, буде вайбово, фарбимо зло, робимо культуру, турецькі умови, золоте пензелікуємо знову. Третього числа, а-а-а-а. Чорт, будь-яка. Ти приходь сюди, а-а-а.